проросійські газети та інший пропагандистський непотріб. Все це зібрали у шокуючу експозицію. Її презентували у Чернівцях у фойє «Юності Буковини». Виставка «Війна за незалежність України 2022» налічує у собі експонати з тимчасово окупованих територій та зони бойових дій. Ці речі, за словами організаторів, допомагають зрозуміти, який морок твориться у головах росіян і їхніх військових. Деталі дивіться у сюжеті. Пушилін, який не може більше терпіти. Фраза на першій шпальті однієї з пропагандистських газет. Цей потік журналістських стандартів розповсюджувався на Донбасі з 2014 року. Окрім проросійських штампів на виставці, яку привезли до Чернівців, науковці Національного військового історичного музею, є різні речі вжитку окупантів. Показано то все, що вони читають, яка пропаганда до них. Тобто вони приходять як дійсно як з темряви. У них тільки в голові навіть боюся представити, що там твориться після того, що вони читають. Це застивші люди в минулому столітті чи позаминулому столітті. Ці експонати збирають дослідники з усієї України. Дещо віддавали військові, щось отримали від жителів, які вирвалися з окупації. Так на стендах можна ознайомитись із історією українського супротиву. Видно, які жахи наводить, який геноцид проводить Російська Федерація проти наших людей. Також показано, які зразки, які каски, яка амуніція у них, які шеврони. І окрема складова виставки також є на стендах, де відмічається їхня пропаганда. Тобто пропаганда повністю направлена, знову ж таки, на геноцид нашого народу. На першому поверсі «Юності Буковини» у фойє розмістили сотні найрізноманітніших експонатів. Кожен – це доказ знущання, кагебійських методів і військової агресії Росії проти нашої держави. Переглянути все це у Чернівцях можна впродовж кількох тижнів. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Сі4».